А зараз ми говоритимемо із Дарією Володіною, волонтеркою та народною депутаткою. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Наскільки я знаю, ви на днях повернулися з Донбасу, відвозили гуманітарну допомогу. Розкажіть, які настрої наших військових і у мирних жителів в тій зоні? Так, дійсно, ми разом з моєю колегою Анною Пуртовою відвідали Донецьку область. Ми їздили до міста Покровськ для того, щоб відвести нашим хлопцям гуманітарну допомогу, і каски, і медицину, і величезну кількість усього іншого. І завдячуючи нашим хлопцям, нам вдалося відвідати Красногорівку. Це вже таке місто, яке дуже наближено до лінії розмежування. На превеликий жаль, потрапили під обстріл, під артилерійський, і дійсно на собі відчули все те, що відчуває місто щодня, і все те, що відчувають люди, котрі проживають на лінії розмежування. Це дійсно дуже страшні речі, але наші хлопці, насправді, вони дуже позитивно налаштовані, вони абсолютно рішучі, впевнені в перемозі, вони бачать, наскільки деморалізовані орки з цієї сторони, і це дійсно вселяє абсолютно впевненість, що наших сил, наших хлопців, віри в них достатньо для того, щоб перемогти якнайскоріше. Давайте скористаємося ефіром. Чого зараз потребують військові? Амуніція, тепловізори, бронежилети, важка зброя, щоб це було корисно для них, щоб люди знали, що треба привозити. Насправді ми комунікуємо з певними підрозділами щодня, і вони складають списки. До тих списків дійсно входять і бронежилети, і каски, і тактичні рукавички, і те, що стосується медицини. Тобто списки у кожного підрозділу вони свої. Але я б хотіла дійсно, якщо є така нагода, нагадати і усім тим, хто має таку можливість, не забувати про те, що війна йде, і ми маємо щодня робити щось для ЗСУ, ми маємо робити щось для наших хлопців, підтримувати їх і в плані доставки гуманітарної допомоги, і морально, якщо є така можливість. Тобто кожен на своєму місці робить дійсно те, що може, але не забуваємо про те, що ми маємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Не змушуючи їх просити. Краще на випередження. Дійсно. Яка нині ситуація? От ви згадали Красногорівку. Так, дійсно, це місто, в якому ми бували не один раз. І російські війська з Донецька обстрілювали. І Мар'їнка сусідня, і скільки разів відбудовувалася. От зараз, яка гуманітарна ситуація в цих містечках? В Красногорівці досі залишаються люди, вони мирні жителі, котрі там живуть, але орки щодня здійснюють обстріли, і ці обстріли, вони вже не мають жодної, як нам пояснили військові, як нам пояснили співробітники поліції, Національної поліції України, котрі досі там працюють, їх тактика змінилася, сьогодні вони використовують тактику вижженої землі, тобто абсолютно немає різниці, хто мешкає на у тому чи іншому будинку, хто там перебуває, вони намагаються просто зруйнувати усю інфраструктуру, усі домівки, усі будівлі для того, щоб далі намагатись піти. Тому що вони розуміють, що в умовах міста вони не мають жодного шансу перемогти українську армію, перемогти українських військових. В них просто немає жодного шансу. Тому вони намагаються просто зрівняти землі, міста, будівлі, людей. Вони для них взагалі немає жодного значення, чи там проживають мирні люди, чи там проживають військові. Тобто обстріли йдуть щодня. Я ж кажу, що навіть ми потрапили, незважаючи на те, що наче ми були впевнені більш-менш, що буде спокійно, але сталося так, як сталося. І я б хотіла ще також, користуючись нагодою, сказати величезне дякую Національній поліції, котра працює в Донецькій області, і вони виконують сьогодні функцію і комунальників, і поліцейських, і психологів. Вони дійсно підтримують наших жителів в тих регіонах. Там зараз не дуже легко. Так, це велика вдача на фронті проїхатися і вернутися цілим. Українська економіка зазнала важких збитків. От, на вашу думку, скільки часу знадобиться для відбудови? І чи справді європейські партнери реально готові допомагати швидко відновлювати інфраструктуру?
Ви знаєте, дійсно, європейські партнери сьогодні повністю підтримують Україну, і не тільки європейські, взагалі весь цивілізований світ сьогодні підтримує Україну, і всі розуміють, наскільки ця ситуація важка, і вона відобразиться не тільки на українській економіці, якщо весь світ не включиться, а й на економіці всього світу. Тому на сьогодні ми спостерігаємо абсолютну рішучість і готовність до того, щоб допомагати Україні відновлювати нашу економіку. Я вважаю, що якщо ми отримуємо дійсно, скажімо так, значущу допомогу і підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, з боку європейських країн, з боку інших наших партнерів, то нам знадобиться не дуже багато часу, тому що наші люди всі знають, що працьовиті, і навіть сьогодні, попри усі розмови і попри усі балачки про те, що наче там ми в нас не відбулось посівної, все відбулося, наскільки я знаю, достатньо успішно і насправді, дійсно, нам буде не дуже легко, але я можу з певністю сказати, що ми і на цьому фронті ми переможемо, я впевнена, що дуже швидко. А яка на сьогоднішній день ситуація у податковій сфері? Чи платять податки бізнес, чи йому вдається, враховуючи всі умови? Ви знаєте, так, це дійсно, це також дивує з одного боку, але з іншого боку ще раз демонструє українську таку патріотичність, реальну патріотичність, тому що український бізнес абсолютно добровільно сплачує усі податки, через що, власне, податкова звітує щомісяця, що вона перевиконує наш план, який в них був, незважаючи на війну, незважаючи на всі ті складнощі, з котрими сьогодні стикається український бізнес, вони абсолютно свідомі, і я вважаю, що ми зі свого боку, з боку держави, з боку законотворців, маємо всіляко підтримувати сьогодні український бізнес, котрий дійсно добровільно, тому що ви ж знаєте, що через зміни закону вони не мають, ну тобто це не є обов'язком під час військового стану сплачувати податки, але вони це роблять і дійсно підтримують український бюджет, українську економіку. Зі свого боку, ще раз хотіла б звернутися і до податківців, котрі працюють на містах, що ми маємо бути вдячними українському бізнесу, дійсно, і підтримувати їх всіляко для того, щоб і надалі відчувати і їх підтримку для держави. І останнє питання, і коротка ваша відповідь. Багато компаній скорочують персонал і урізають заробітну платню. Чи не загрожує нам хвиля безробіття? Я думаю, що ні, нам дійсно потрібно просто якнайшвидше перемогти і відновлювати економіку. Тоді все буде добре. Я дякую вам за розмову. Ми розмовляли з Дарією Володіною, волонтеркою та народною депутаткою.